Нині до скіфського стану щодня приходять не туристи, а комунальники, розповідає охоронець національного заповідника Хортиця Микола Швець. Показує, туристичний об'єкт знаходиться по сусідству з каналізаційними накопичувачами. І цим геть не приваблює гостей острова. Там є накопичувальні такі котловани, і воно виходить туди. Відвідувачі приходять, питають теж, що це таке за накопичування. Тобто запах? Запах, як від звідти, от запах чують. До сьогодні каналізаційні стоки зі всіх господарських та житлових об'єктів Хортиці скидалися у так звані фільтраційні поля, що розташовані у найвищій точці острова біля скіфського стану, де зберігаються старовинні скульптури. Утворені всередині минулого століття за радянськими технологіями, ці накопичувачі протягом кількох десятиліть створювали острову серйозну екологічну проблему, розповів директор заповідника Хортиця Максим Остапенко. За його словами, саме через близькість до фільтраційних полів скіфський стан не могли розбудовувати. Є так звані поля фільтрації водоканалу в центральній частині Хортиці, куди з воду фактично доставлялися через систему каналізаційних труб, доставлялися всі стоки з баз відпочинку, з будинків багатоквартирних, з усіх цих об'єктів стоки, каналізаційні неочищені стоки, вони потрапляли на ці поля фільтрації і фактично зливалися в землю на Хортиці. Тільки зараз було знайдене технологічне рішення, яким чином прибрати каналізаційні накопичувачі за межі острова, повідомив Максим Остапенко. Ініціювали винесення фільтраційних полів на правобережні очисні споруди співробітники комунального підприємства «Водоканал Запоріжжя». Ідею підтримали депутати Запорізької міської ради і вже на сесії 27 січня прийняли рішення профінансувати цей проєкт із екологічного фонду міста. Нині тривають земляні роботи. Методом горизонтального буріння прокладають нову гілку від накопичувачів через арковий міст до правого берега Дніпра. Через арочний міст буде прокладено нову нитку водогону, який буде виводити стічні оці стоки з Хортиці на правий берег і на централізовану очистку. І таким чином буде вирішено багатодесятилітню проблему, екологічну проблему Хортиці по стічним накопичувачам, які знаходяться, досі знаходяться на Хортиці, так звані поля фільтрації на острові. А з полів фільтрації куди йде все? В ґрунт і в Дніпро. Водоканал планує повністю завершити роботи з виведення стічних накопичувачів за межі Хортиці протягом 2 років. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.